У попередній серії з нуля переписали гру, знову залили у Steam. Це серіал GameDev.ua. Пам-пам. Почався договірний процес з представником тигрів на позашляховику. Робіть донати до того фонду, до якого маєте довіру, а ми маємо довіру до фонду Левів на джипі. Це фонд, що допомагає. Варто одразу зазначити, що цей умовний Ігор не є розробником ігор. Судячи всього, не є геймером чи активним користувачем Steam, і його робота не передбачає наявності цих навичок. Цю інформацію треба мати, щоб адекватно оцінювати розмови між нами. Я зробив презентацію гри, скинув Ігорю. Він сказав, що гра може бути корисна, але її треба доробити. Питання про те, що саме треба доробити, було проігнороване, але він запитав, чи зможемо ми зробити гру по їх шоу «Баталія аматорів». Я відповів, що це можливо, але хотів би спочатку розібратись з тим, стосовно чого я взагалі з ним зв'язався. Він відповів, що ще не грав в цю гру, я надав безкоштовний ключ для того, щоб він переконався, що товар є якісним, і не пише, коли пограє. Після цього я писав ще декілька разів, а він відповідав, що ще не грав, але щось треба змінити. На питання, що саме треба змінити і як саме він вирішив, що щось треба змінити, якщо ще не грав у цю гру, відповіді не було. Увесь цей процес тривав близько місяця. Я писав, Ігор відповідав щось, що не завжди було пов'язано з моїм питанням. Так ось наприкінці місяця Ігор спитав, як встановити цю гру на iOS. Гру, про яку він місяць писав, що треба доробити. Ще раз хочу зазначити, що до його безпосередніх обов'язків не входить розбиратися у програмному забезпеченні. Після того, як я пояснив, що ця гра створена для Windows та macOS, він спитав, куди треба вводити код від гри, а я пояснив йому за допомогою скрінів, він сказав, що гра не скачується через помилку. Я розумів, що нещодавно Steam зробив оновлення клієнту, і так як Ігор, судячи з усього, не є частим його користувачем, вірогідніше за все, для вирішення цієї проблеми треба було перестановити клієнт Steam і спробувати знову. Після того, як я написав це Ігорю, він більше не писав нічого. Писати Ігорю самому бажання більше не було, так що я вирішив зв'язатися не безпосередньо з самими тиграми. Адже так як ми слідкували за їх діяльністю, знаємо, що вони грали у Counter-Strike, а це означає, що вони знають, як користуватися Steam. Тому я написав спочатку одному головному, чи зможе він, чи фонд прорекламувати гру, а коли через декілька днів я побачив, що повідомлення не прочитане, зробив висновок, що він не побачив його крізь усі повідомлення, що шлють йому кожного дня фанати. І почав кожного дня писати всім 4 тиграм. Після того, як я задав головне питання, я здебільшого писав аби що, не замислюючись, аби тільки побачили повідомлення. Це тривало 3 тижні. Допоки мені не написав один з них. І не попрохав, щоб я більше так не робив. Виглядало так, ніби він був роздратований. Проаналізувавши ситуацію, я зрозумів, що інакше й бути не могло. Уявіть себе на його місці. Ви б також були роздратовані. Вочевидь, вони бачили всі ці повідомлення, але не читали їх. І тепер я розумію чому. Адже я міг скористатися тим, що мені відповів Тигр, для того, щоб прорекламувати гру, розповідаючи цю історію, якщо б не змінив їх назву. Міг зробити клікбейтний заголовок та обкладинку на серію. Та хто знає, як я ще міг використати цю ситуацію. Тому вони не відповідають та не читають повідомлення. Авантюра з тиграми на позашляховику не спрацювала. Змінювати фонд ми, звісно, не будемо, тому що вони гарні люди, і тому ми дійсно їм довіряємо. Але як тепер рекламувати бавовну Included? Далі буде. Це серіал GameDev.ua. Пам-пам.